Щонеділі у парку імені Франка у Хмельницькому розгортають імпровізований базарчик. Це блошиний ринок. Прямо на пішохідних доріжках розкладають вітрини, на яких знаходяться і антикварні речі минулих століть, а також патріотична тематика сьогодення. Колекціонер-фотограф Сергій Аніськов розповідає, протягом 20 років відвідує блошиний ринок. Каже, подобається атмосфера та спілкування з колекціонерами. Чоловік цікавиться технічною літературою з фотомистецтва та екслібрисами, книжковими знаками. Я придбав, є серія календариків, 89-й рік. Тарас Григорій Шевченка, на кожний місяць екслібриси. В ті часи робили такі витвори мистецтва, це надруковка на книжку. І от купив шевченківська книжка у знаках, теж така. Це рідкісна, їх мало було випущено. Міні, так, тіраж дуже маленький, це типу варіант кобзаря. Бачите, навіть таке можна купити отут на блошиному ринку в Хмельницькому. Продавець Анатолій розповідає, колекціонувати антикварні речі почав у 1964 році. Значки, марки, фарфор та інше. На ринку продає та обмінює товар. Ми займалися якимись інтересними справами, були. Якісь збирали значки, збирали там награди, збирали це все. Колись було заборонено, а тепер це вже все, як кажуть, реліквія. І до пенсії доклад. Театральний режисер Володимир Павловський на барахолку приходить зрідка. Каже, здебільшого за реквізитом для майбутніх вистав. Коли ми планували роботу режисерську нашу, присвячену Героям Майдану, я шукав значок воїна УПА. Звичайно, я його знайшов, але оскільки це раритет рідкий, він дуже дорогий. Ну, десь 900 гривень він коштував. На блошиному ринку можна зустріти чималу кількість книг радянського періоду, каже Володимир. Серед них досі трапляється пропагандистська російськомовна література. Чоловік розповідає випадок, який з ним трапився нещодавно. Коли я почав дивитися книги, то я був вражений, просто шокований тим, що купа книжок, присвячених комуністичній пропаганді і так далі. Одна книга, яка мене зацікавила в негативному сенсі, це «Теорія марксизму-ленінізму». Я прочитав і, звичайно, в мене спонукало таке питання, а на що це треба? Ой, в нас дуже багато тут людей, які колекціонують таку літературу. В плані декомунізації цього не можна робити. Продавець агресирував, прийшлося викликати поліцію, але він встиг це все сховати. Максим з Тернополя приїздить до Хмельницького зі своїм крамом. Під час повномасштабної війни, каже, значно зріс попит на фарфорові статуетки радянського періоду української тематики. Останнім часом оця тематика, вона за останній рік, а то й півтора, дуже виросла в ціні. І це пов'язано якраз таки з війною, тому що патріотичне піднесення в населення, і всі починають збирати якусь таку українську тематику. Чи Карась Єодарка, там, чи якісь різні козаки, наприклад, теж. От, якщо раніше ця фігурка коштувала 200-250 гривень, то сьогодні ж 500 гривень. І беруть. За словами хмельничанина Степана, його тяжіння до блошиного ринку – це ностальгія та цікаві зустрічі. Є такі речі, що нагадує молодість, спорт, нагадує там, службу в армії, багато такі речі є. Тому, може, десь і що не потрібно, але прийдеш і побачиш, і згадаєш щось, знаєш, і приємно. Барахолка працює щонеділі з 9 до 14 години. Наталія Паляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.